Ой, не хочу на роботу в понеділок я. Мене ліжко на світанку геть не відпуска. До подушки я прилипла просто на біду. Як директору сказати, на роботу я не йду. Не люблю я понеділок, мені п'ятницю давай. Після неї вже субота, пий, танцюй, гуляй. І скумую аж до ранку в караоке прокричати. У неділю вихідний можна ліжко обіймати. А тут гоп і понеділок мене будить, ой біда. І я різко захотіла, щоб була вже середа. До суботи вже поближче, і я знову вихідна. Вихідні люблю, вихідні гуляю. І до ранку я спати не лягаю. Голова болить, бахну аспіринку. І хворіти буду аж до понеділка.